Ну що, будемо дивитися, що з нашою петунією. Так, піднімаємо нашу плівочку. Дивіться, які в мене вже гарні сходи. Отже, тепер нам головне починати її адаптувати до середовища, тому і пускати кисень. Тому вже в такому стані ми повинні відкривати нашу ємкість з петунією, піднімати плівочку чи кришечку, що у вас там, чим вона закрита, приблизно десь на 15 хвилин пускати кисень, давати дихати і потім прикривати. Дівчата, ми не закриваємо вже щільно, а отак от трошечки прикриваємо, але щоб в нас земля завжди була волога, але ми вже щільно її не закриваємо, так от трошки прикриваємо. І так от ми поступово-поступово збільшуємо наш час перебуття на відкритому пространстві, і отак от ми адаптуємо її, нашу петунію, до будь-яку розсаду адаптуємо, і можна вже буде виставляти її без плівочки.